Сьогодні з самого ранку театральним майданом Тернополя на санях із помічниками роз'їжджав Миколай. Подарунки у різні куточки Тернопільської області йому допомагали розвозити керівники обласних установ та організацій, органів влади. Вони вирушили у села, селища та містечка, щоб передати святкове багатодітним родинам, сім'ям, які перебувають у складних життєвих обставинах, вихованцям дитбудинків. Ми намагалися так зробити, щоб ці подарунки були приємні з однієї сторони, а з іншої сторони корисними. Тому для дітей це будуть солодощі, це будуть якісь іграшки, це буде одяг, а для навчальних закладів, для інтернатних закладів це буде те, що вони замовили Миколаю, вони також йому писали листи. Я знаю, що поїхали там і побутова техніка, і оргтехніка поїхала, і певний спортивний інвентар поїхав. 16 сімей сьогодні, сім'ї, які мають 10 і більше дітей, отримують таку допомогу. І ще в нас є така ідея, я думаю, що голова відгукнеться на неї, в нашій області на сьогодні за цілий рік народилося тільки 2 трійні. Тобто є 2 сім'ї, в яких народилося по 3 діток. І тому ми би хотіли, як на перспективу нашої області, розвиток народжуваності відвідати ще ці 2 сім'ї. Це сім'ї в Теребовлянському і Підволочиському районі. Ще 22 багатодітні сім'ї отримують подарунки до Нового року. А тим часом Миколай разом із подарунками передав дітям вітання і настанови поводитись гарно цілий рік, аби наступного він прийшов знову. Дорогі дітки, будьте чемні, слухайте батьків, рідних, слухайте вчителів, добре вчіться, добре працюйте, про себе дбайте і про Україну не забувайте. На щастя, на здоров'я, на добро, на радість, на славу нашої України. Ростіть кожна гарна, добра, здорова дитина.